На Сумщині волонтерський штаб «Українська команда» продовжує забезпечувати військовослужбовців всім необхідним. У штабі проаналізували актуальні запити військових. Гострою потребою на фронті є саме дрони-камікадзе. Зважаючи на те, що вбивчі пташки є незамінними помічниками у боротьбі з окупантами, волонтери української команди оголосили черговий збір на партію з 10 FPV-дронів. Два місяці тому наша команда передала першу партію кількості 8 штук таких дронів камікадзе нашим хлопцям, які зараз захищають кордони Сумщини. І сьогодні ми можемо точно сказати, що ці маленькі штуки, вони проявили свою максимальну ефективність. Є відеодокази того, що цими дронами камікадзе вже були вражені і бронетехніка ворога, і жива сила ворога, і засоби радіоелектронного зв'язку. І таких, власне, штук треба більше, більше, більше. Хлопці працюють кожен день, і коли вони вилітають на бік ворога, то вони демонструють свою дійсну ефективність. Тому ми закликаємо зараз доєднатися до нашого збору. Чим більше буде коштів, тим більше буде закуплено таких дронів камікадзе, і тим швидше буде наша перемога. Тому захищаємо Сумщину, захищаємо Україну і перемагаємо. Українські військові не можуть обстрілювати ворога наосліп. Для артилерії важливі точні дані. Тому українські військовослужбовці навчилися використовувати всі доступні види безпілотників, щоб точно визначати позиції росіян і знищувати як ворожу техніку, так і особовий склад противника. На даний момент хочу скористатися висловом одного з найкращих інструкторів військових, які є в Україні, який сказав, що маленька радянська армія ніколи не переможе велику радянську армію. Що це означає? Що якщо ми будемо діяти тими ж методами, тією ж технікою, що і русня, ми ніколи їх не здолаємо, бо нас менше, і це ми усвідомлюємо. Тому у ход пішли так звані квадрокоптери, які спочатку використовувалися для збросів, а потім появилась така штука, як дрони-камікадзе. Дрони-камікадзе відрізняються від звичайних квадрокоптерів тим, що, по-перше, для них вони менш вразливі від РЕБів, вони дальніше залітають і вони несуть з собою боєприпас, так вони одразу вибухають при зіткненні з супротивником, технікою чи живою силою, але вони і коштують у 5-10 разів дешевше, ніж звичайні квадрокоптери. Ефективність їх полягає в тому, що оператор дрона надягає на себе спеціальні окуляри і керує їм за допомогою такого звичайного джойстика. Він летить на більшу відстань, він минає всі реби противника, він швидше, і він несе в собі гарний такий подаруночок для русні, яка вибухає після зустрічі з ним. У цій війні важко переоцінити застосування безпілотних літальних апаратів. Вони є очима розвідки, вирішальним чином впливають на тактику проведення операцій, а головне – зберігають життя наших військовослужбовців. Потреба у дронах постійна. Лінія кордону і бойових дій з Росією має величезну довжину, а операції проводяться на багатьох ділянках фронту щодня. На жаль, наш супротивник вчиться і в нас. І вони теж починають використовувати такі дрони. В нас їх повинно бути більше, щоб один дрон розносив їх групу з дронами камікадзе, а інший дрон знищував їх техніку і живу силу. Бо в нас ми цінуємо життя кожного з нашого побратима, на відміну від русні. Тому дрон камікадзе – це така бойова одиниця, яка замінює взвод, а може і навіть і роту військовослужбовців. Тож, для того, щоб зберегти життя кожного військовослужбовця, нам потрібно більше цих дронів. Вони ефективні, вони технологічні, високотехнологічні. І сучасні війни, які будуть після нашої перемоги, вони будуть вестись саме за допомогою такої техніки. Кожен придбаний дрон – не одне врятоване життя. Саме завдяки нашим військовослужбовцям, небайдужим українцям, які, попри всі труднощі, щодня донатять на потреби Збройних сил України, та зусиллями волонтерського штабу «Українська команда» наближаємо нашу перемогу.